Маємо перші петиції зареєстровані. Одна стосується ремонту вулиці Гонте-Казачука. Ця вулиця буде, скажімо так, при формуванні бюджету буде обговорено, її ремонт, виділення коштів. І друга по мобільності. Петиція, де створення умов для людей з обмеженими можливостями. У нас є група робоча по мобільності, ми її зараз підсилимо для того, щоб вони провели, вже дав відповідне доручення сьогодні на апаратній нараді, щоб провели аудит доступності і закладів громадських, і вулиць, тротуарів, також, щоб мати певний об'єм робіт для наших комунальних підприємств на наступний рік. У нас цей процес по роботах триває, але він, скажімо так, не носив системного характеру. Були звернення, були якісь скарги на ті чи інші перехрестя, тому давалося доручення. Зараз вже є доручення нашим службам і цій робочій групі з мобільності, куди входять в тому числі керівники громадських організацій, там інвалідів, візочників, відпрацювати конкретно вулиці, напрямки, організації для того, щоб ми могли в бюджет включити фінансування і дати доручення виконувати ці роботи. Тобто там частина людей проінспектує наші заклади охорони здоров'я, частина людей проінспектує основні тротуари та центральну частину міста. На це все будуть складатися відповідні акти, розбитися кошториси. І цю роботу, на жаль, не можна змінити місто і зробити його доступним, якщо воно розбудовувалось так, щоб не бути доступним, да, десятиріччям, а то й сторіччям. Але потрохи ми будемо це робити. Скажімо так, поштовх ця петиція вже дала, і на цю роботу ця робота буде активізована.